Доброї години, час погоди на 9 каналі. Про синоптичні зміни, які готує нам середа, 31 липня. Сьогодні розкажу вам я, Юлія Бублик. У Дніпрі на екваторі робочого тижня доволі спекотно. Термометри зафіксують 20-29 градусів тепла. Утім, свіжістю порадують опади. Їх варто чекати у полудень. Північно-західний вітер також буде протидіяти спеці. Розженеться до 13 метрів на секунду. Натомість у височині протягом доби пануватимуть сонце та мінливі хмари. Тиск атмосфери та вологість повітря у Дніпрі залишаться комфортними. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Імовірні опади по всій території Дніпропетровщини. У Марганці та Нікополі вони нетривалі і не надто потужні. Накрапати у цих містах буде по обіді. Вітри з півночі та заходу сягатимуть 14 метрів на секунду, але у небі переважатиме сонце. Мабуть, тому ці регіони найбільш спекотні. Тамтешні температури коливатимуться від 21 до 31 із плюсом. 21 і 19 тепла уночі матимуть Кривий Ріг та Жовті Води. У день в цій частині області щонайбільше 28 градусів вище нуля. Дощитиме тут в обідню пору, а над головою пануватимуть сонце та мінливі хмари. Вітер набуде 13-14 метрів на секунду. Тим часом на півночі Дніпропетровщини пориви 13-метрові. Нічні температурні показники становитимуть плюс 20 за Цельсієм. У день повітря прогріється до 28 градусів у Кам'янському, до 26 в Новомосковську і до 27 тепла у Павлограді. Ці міста найбільше потерпатимуть від опадів. Накрапати тут почне ще вранці. Триватимуть дощі до 15-ї години. Небокрай протягом доби вкриватимуть мінливі хмари. Тиск атмосфери і вологість повітря по всій області залишаться у межах норми. На цьому все. Нехай останній день липня для вас буде вдалим, а спека чи опади не завадять планам. На все добре, друзі, бувайте!